систем протиповітряної оборони, яких навіть немає ще повноцінно на озброєнні у самого Бундесверу. Отже, маємо нового гостя. Це Килиман, учасник гурту «Калуш Оркестра». Вітаю вас, друже. Йоу, вітаю. Я вас зараз хотів запитати, це ваша постійна маска, чи ви її хоча б час від часу знімаєте? Це моє тіло, це не маска. Я був маленьким платочком, виріс і став ковром. Але на світлинах я бачив вас без цього бойового розфарбування. То фейк. То фейк, підробка. Так. Клас. Отже, а що означають візерунки на вашому обличчі? Що це? Я таким народився, це килим. Я народився між поля бавовни і хлопку. Тому я от такий український супергерой. Знаєте, я Супермен, є Спайдермен, є Бетмен, а є Килимен. От я один такий український герой. Прекрасно. Тоді розуміємо, що зараз гурт не має можливості багато гастролювати, багато виступати. І от, власне, що в цей час робите ви, ваші хлопці? Ви репетируєте, пишете нові альбоми, не знаю. Ми зараз у світовому турі. Ми зараз у світовому турі в Європі. Ми зараз збираємо кошти для України, виступаємо на благодійних концертах. Сьогодні виступаємо на культовішому британському фестивалі Гластонбері в Лондоні. От, тому всіх запрошуємо. Як атмосфера вам на західних майданчиках? Сприйняття ваше після Євробачення яке? Сприйняття українців, більше скажу, досить змінилося в Європі. І зараз українці – це така нація, як герої. І ти відчуваєш, що до тебе ставлення досить поважне, до тебе завжди хочуть прислухатися, тобі завжди хочуть допомогти, і це не може не тішити. Вас особисто засмучує, обурює, що інколи все ж таки українці, як то кажуть, дають штангу і, можливо, там негідно поводяться десь в країнах звісно, Європи, звісно. Або можуть стрівати якісь там, не знаю, кримінальні штуки? Це дуже засмучує, і я надіюся, що ці українці не повернуться більше в Україну. А що би ви їм особисто сказали? Ну, я розумію, що не всі нас побачать, але тим не менше, от що би таким добродієм українцям сказали? Я хотів сказати кожному українцю, який за кордоном, пам'ятайте, що кожен із вас представляє Україну цілісно, як одна одиниця, цілу Україну. Тому завжди пам'ятайте, що за вас бореться на Сході ЗСУ. І хтось помирає за те, аби ви могли дихати, жити і спокійно засинати і прокидатися в своєму ліжку. Тому завжди це пам'ятайте і ведіть себе гідно. Як ви сприйняли відмову все ж таки провести Євробачення в Україні, зважаючи на безпекову ситуацію? Я думаю, що потрібно просто дати більше часу ЗСУ, і вони покажуть, що в Україні проводити Євробачення безпечно. А все-таки як раптом, давайте, от альтернативний майданчик, який може бути? Ну, я навіть про це і не думав, альтернативний майданчик. Я надіюся, що ми за рік спіємо відбудувати Маріуполь і перемогти війні, але якщо цього не станеться, то мені здається, потрібно приймати це рішення всією Україною. Адже ми привезли Євробачення для українців, для всієї країни. І я думаю, було б правильно, якби альтернативний майданчик вибрав кожен українець. Після того, як ви виграли Євробачення, ви просто тріумфально, як на мене, продали цю свою статуетку, яка зібрала хороший кеш, скажімо так, за який вже купляється зброя, обладнання для Збройних сил. А що сьогодні ви готові знову ж таки продати для того, щоб, наприклад, на якихось, можливо, благодійних аукціонах, можливо, свою кепку, не знаю, там, футболку? Ми продаємо панамки, роздаємо, а загалом то ми і костюм Килимена, який на Євробаченні. Тобто це друге моє тіло. Перше тіло ми також віддали на фонд UNAID24. От. Я не знаю, що там з ним зараз, чи продали те моє тіло, чи ні. От. Але взагалі ми продали кубок, продали панамку. І досить круто це вийшло. Готові допомагати і благодійністю, готові допомагати благодійністю будь-який час. Зараз збираємо кошти з концертів по QR-коду.
Тому, думаю, це також ефективно. І а як це відбувається? От ви виходите на сцену, на цей фестиваль, на якому от зараз ви будете присутні в Лондоні, так? Ви закликаєте там жертвувати, чи от як це? Чи вже глядачі знають, чого вони прийшли, і знають, куди робити пожертви? Ми приїжджаємо, в нас на екранах стоїть QR-код ззаді. І ми час від часу в перервах між піснями нагадуємо, що ззаді нас є QR-код, за посиланням якого можна пройти і пожертвувати на допомогу Україні. Який відсоток людей жертвує, приходячи на ці фестивалі? І які, власне, які, власне, суми заходять? Ми, ну, розуміло, що це можуть там не мільйони, але тим не менше. Це не наш. Виходить, ми ще не дізнавалися, як там, що і до чого. Тому що ми виступаємо. От, і чесно, навіть не було часу дізнатися, скільки там, десь з якого концерту, скільки коштів прийшло. Ви пересуваєтеся між різними містами, між різними фестивалями зараз виходить по Європі. Як Європа зараз взагалі стомилася від України, сприймає український біль, чи вже хоче про це забути, як про страшний сон? Ваш погляд зсередини? Ну, мені здається, не втомилося, навпаки, допомагає. Але трішки забувається те, що в Україні війна, і можна сказати, в самій Україні, перш за все, там десь в Києві. От, люди вже трішки забуваються, що в нас на Сході досить гаряче. І в Європі також потрібно завжди нагадувати, що ми робимо в різних ЗМІ, в різних шоу, на концертах. Адже коли ти нагадуєш людям і говориш, що війна ще не закінчилась, вона закінчиться тільки тоді, коли ми переможемо Росію, тоді люди трішки стають, ну, повертаються в реальність. А що із нових пісень у вас найближчим часом з'явилося або з'явиться, от буквально там, не знаю, за кілька тижнів, можливо? Чи є можливість взагалі зараз проводити репетиції, писати музику, наприклад? Ви зараз в Лондоні, там прекрасні звукозаписуючі студії. Ні, ну, звісно, ми в Лондоні в звукозаписуючих студіях ще не були. От. Але підписуйтесь на інстаграм Калуш, на інстаграм Кіломена. І там можна дізнатися всі новини від анонсу концертів до нових пісень, які будуть через певний час. Але зробіть невеличкий анонс. Давайте заманушечку невеличку зараз зробимо. Точно більше буде підписів. А заманушечку? Скоро вийде новий хіт гурту Калуш. Тому всі слідкуйте за сторісом в інстаграмі Калуш. Отже, новий хіт від Калуша порве не тільки Європу, а й увесь світ. Звісно, не можемо сказати, через який час, але чекайте. Це буде щось в стилі Стефанії, етнофолк, чи буде якийсь новий, не знаю, напрямок музичний? Ну, скажемо вам так, що фолк ми завжди несемо в своїх піснях, і ми його ніколи не можемо забути або щось зробити без нього. Тому це буде фольк, це буде з генетичним кодом українця, от, але щось сучасне. Кілемен, дуже дякую. Спасибі вам, що проводите величезну зараз культурну просвітницьку роботу. Спасибі за ваші пісні, вітання всім хлопцям і велика вдячність від українців за те, що ви зараз промотуєте нашу країну за кордоном. Дякую. Дякую вам також. Це був Кілемен, учасник гурту «Калуш Оркестра». Говорили, власне, про «Калуш Оркестра».